За медичні послуги, що надаються амбулаторними фахівцями, також не доведеться нічого платити, якщо відповідні лікарі-спеціалісти працюють в медичній установі, наприклад, поліклініка, кабінет, диспансер, яка має договір з Національним будинком медичного страхування. Таким чином, ви можете скористатися комплексом послуг з діагностики гострих станів, хронічних захворювань, інфекційних захворювань, спостереження за вагітністю та іншими послугами, які надають лікарі-спеціалісти в спеціалізованих амбулаторно-поліклінічних закладах – лікарнях, поліклініках, диспансерах тощо. Ви також отримуєте безкоштовне амбулаторне лікування. Для всіх цих послуг вам не потрібне направлення від вашого сімейного лікаря. Запросіть підтвердження того, що ви отримуєте безкоштовні послуги, перш ніж скористатися ними. Бережіть себе та будьте здорові!